Верховна Рада України припинила повноваження Юрія Вілкула, який став Криворізьким міським головою в результаті виборів у листопаді минулого року. Визначити нового очільника міста громада зможе 27 березня. Голосування пройде у два тури. Схема проведення позачергових виборів залишається без змін. Нагадаємо, 16 листопада 2015 року Криворізький міський виборчком оголосив переможцем виборів міського голови представника опозиційного блоку Юрія Вілкула. Але громада не підтримала це рішення, звинувативши кандидата у фальсифікаціях результатів. Хто завгодно може балотуватися, суб'єктами висування залишаються політичні партії, місцеві осередки, як було в основному законі про місцеві вибори. І з грошовою заставою норми так і залишаються, і з порядком фінансування. Тобто Криворізька міська територіальна виборча комісія розробляє кошторис, передає до ЦВК і та вже затверджує і надається Кабміну розпорядження зробити субвенцію на забезпечення матеріально-технічне виборчого процесу.